Дорогі українці, рівно 101 рік тому відбулася одна з найбільш знакових подій в історії української державності та національно-визвольних змагань. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Це цитата з акту Злуки, який сповіщав про воз'єднання в єдину незалежну державу та був урочисто проголошений діячами УНР та ЗУНР 22 січня 1919 року на Софіївському майдані в Києві. В усіх куточках України це зустріли піднесено та дуже захоплено. Нарешті з'явився шанс для побудови соборної та самостійної країни. Та він, на жаль, був втрачений. Амбіції тогочасних політиків завадили їм досягти справжньої державної єдності. Єдності не у словах, а в справах. Невдовзі УНР залишила Київ під натиском більшовиків. Більшість території Галичини зайняли польські війська, Північну Буковину – румуни, а Закарпаття відійшло Чехословаччині. Минуло більше 100 років. Чи зробили ми висновки з цієї історії? Вона вчить нас простого, але життєво важливого для України принципу. Тільки разом ми сильні. Як показує новорічне привітання, тема єдності болить кожному українцю. Та в пошуках цієї єдності ми знову сваримось. А довкола чого ми, такі різні і не схожі, можемо згуртуватись? Чи зможемо ми, не сперечаючись про минуле, рухатись у майбутнє? В сучасному світі почуття нації єдиним цілим виникає не тільки завдяки спільним традиціям, культурі та релігії. Є ще цінності, які прийнятні для кожного куточку України. І за якими у майбутньому українців могли би ідентифікувати у кожному куточку планети. Цінності доброчесності та порядності, вихованості і толерантності, цінності свободи і демократії, бажання економічного добробуту і процвітання, бажання бути заможним, цінності поваги до закону, поваги до приватної власності та поваги один до одного. Я українець, тому що живу за законом, завжди готовий у разі потреби захистити свою рідну землю. Я взірець для пострадянського простору у захисті своїх прав, захисті свободи слова, правової держави, громадянського суспільства, нульової толерантності до корупції. Я українець, бо я відповідальний громадянин. Я сплачую податки, не їду на червоне, правильно паркуюсь, ніколи не сідаю за кермо на підпитку. Піклуюсь про довкілля, вчусь критично мислити. Я українець, бо ми найкращі в спорті, науці, в ІТ. Я веду здоровий спосіб життя, вчу іноземні мови, підтримую рівні можливості для реалізації чоловіків та жінок, поважаю права представників всіх меншин та всіх релігій. Цей список можна доповнювати довго, і це потрібно робити кожному українцю, щоб у сучасному світі бути конкурентно здатним. І щоб згодом українцям стати першими. Так, сьогодні це мрія, але спільна мрія завжди була для нас рушієм. Тією силою, яка нам зараз так потрібна. Дорогі українці, щоб бути сильними, треба стати єдиними. Щоб стати єдиними, треба бути сильними. Пам'ятаємо про це. Зі святом вас! З Днем Соборності України!